Наразі всі сили у світі кинуті на боротьбу з пандемією коронавірусу. Україна не виняток. Вся система охорони здоров'я працює в посиленому режимі. І одним з пріоритетних завдань є захист людей, які безпосередньо задіяні в медичній сфері. Адже саме вони найбільше ризикують своїм життям. Йдеться перш за все про захисні костюми, окуляри, маски, рукавички та антисептики. Сьогодні заклади охорони здоров'я Рахівського району отримали вкрай необхідну допомогу від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки у частині засобів для дезінфекції, в частині засобів індивідуального захисту. Мова йде про маски, мова йде про захисні костюми, мова йде про рукавички. Медзаклад отримав 100 захисних костюмів, 60 пар захисних окулярів, 2000 масок, більше 2000 пар рукавичок, близько 100 літрів антисептика. Враховуючи те, наскільки напруженою наразі є ситуація з засобами індивідуального захисту, допомога і справді вкрай важлива, каже медичний директор Рахівської районної лікарні. На сьогоднішньому етапі підготовки до поступлення, можливого поступлення хворих з патологією зараженням коронавірусом, дуже важливим є забезпечення безпеки медичних працівників. Це, на мій погляд, найважливіше на сьогоднішньому етапі. І тому ця допомога дуже є вчасною, дуже важливою. Звичайно, все буде залежати від того, скільки хворих буде поступати в нашу районну лікарню. Ми знаємо, що ми будемо працювати в третю хвилю, коли будуть заповнені обласні заклади і опорні лікарні. І ясно, що на перших порах нам цього вистачить. У КНП Тячівська районна лікарня теж отримали одноразові костюми для захисту лікарів, які працюють з людьми, хворими на коронавірус. Цей костюм складається із захисного комбінезону, бахіл на зав'язках, закритого шолому з пелериною, маскою та екраном, який замінює окуляри. У лікарні вже є 2 випадки на коронавірус. І ці зараз якраз костюми захисні, вони дуже актуальні, дуже необхідні. У зв'язку з тим, що їх не вистачає, у нас всього при колективі більше 400 чоловік медичних працівників, ми маємо зараз всього 102 такі костюми. За словами медичних працівників, костюми зручні, практичні та найголовніше, щоб одягти його, знадобиться не більше 2 хвилин. Удобний, практичний, легко вдіваємий, без затримки, зручний. Оскільки костюми одноразові, їх можна використовувати не довше, ніж 4 години. Ці одноразові костюми, їх використання на 4 години. Через 4 години вони повинні проходити утилізацію. Тобто спалювання, методом спалювання ми їх будемо. У такий час медики дякують всім меценатам, волонтерам та небайдужим людям, які всіма силами намагаються допомогти у боротьбі з коронавірусом. Хочеться ще раз подякувати всім тим людям, які надають цю допомогу. І вони не байдужі до тої ситуації, яка складається. В першу чергу мені хочеться подякувати Василю Васильовичу, який надав ці костюми на звернення. Він казав, що і далі будуть ці костюми поступати. Він нас вже забезпечив і дезінфікуючими засобами, і антисептиками, і масками. Ну і ця робота, то зразу можна сказати, відчувається, що да, дійсно є людина, яка дбає за своїх виборців на окрузі. Разом з тим медики ще розподіваються на оптимістичний розвиток подій і на те, що потреби більшої кількості захисних костюмів не буде.